Preosvященný episkope Radoslave, drogi svященники i bohoposvjačeni osobi, vozlubljeni brati i sestri. U cijomu važkomu vojennomu časi, дивлячись на наше життя та наші сім'ї, виникає занепокоєння і зроджується питання. Де шукати вказівок і взірців до наслідування, які допоможуть нам виховати дітей? Де шукати допомогу і поради? Без сумніву, місцем, де можемо віднайти відповіді на складні питання з життя сучасних сімей, є святе сімейство. Там знаходимо взірець доброго святого життя у важких умовах і обставинах. Там маємо приклад взаємної підтримки і цілковитої довіри один до одного, а також зрілих та виважених рішень і прийняття їхніх наслідків. Бог, приходячи нас у світ, щоб спасти і освятити людей, справу спасіння розпочав від сім'ї. Забажав мати родинний дім, мати матір, тому і народився з діви, зростав у маленькій сім'ї, з якої після 30 років вирушив у світ, щоб навчати і віддати своє життя. Продовж тих 30 років наповняв радістю і щастям свою матір і опікуна. Подібно і сьогодні Ісус хоче бути повноцінним членом кожної сім'ї, наповнювати її світлом, радістю і щастям. Це прагнення Ісус має про відношення до кожної сім'ї в Україні посеред війни і терпіння. У цьому часі не лише Христос дає себе нам цілковито, але чинить вразливими людські серця і сумління на потреби скривджених і терплячих сімей. Помічаємо довкола себе жести доброти і допомоги скривдженим сім'ям. Гарний приклад підтримки сім'ям маємо в сусідніх державах, які прийняли багатьох українців, які шукали прихистку. Так, наприклад, численні поляки відкрили двері своїх сердець і домівок, даруючи безпеку, дах над головою, створюючи в своїй країні привілейовані умови функціонування для українців. Осмілююся твердити, що це є плодом знання і втілування в життя заповіді любові до Бога і ближнього. Варто дякувати за цю солідарність і допомогу для сімей, для цілих родин. Варто не лише пригадувати про це, але і усвідомлювати, що Євангеліє поширюється, що і надалі звіщається добра новина. Щоб добрі вчинки не були тимчасовими, а вкорінювалися і тривали, маємо постійно дбати про те, щоб і голодні були нагодовані, і ті, що втратили майно, мали прихисток, і щоб сім'ї, які втратили на війні і через війну рідних, були нами розраджені і втішені. Усвідомлюємо, що втрату батька чи матері особливо болісно переживають діти. Вони, як ніхто, потребують ласки, уваги, доброго повчального, але і не раз вимогливого слова картання, щоб могли зростати і виховуватися на зрілих, добрих і достойних особистостей. Саме тут маємо великий простір для дії. До нас належить турбуватися про сім'ї в наших парафіальних спільнотах. Не можемо зупинитися лише на втішанні, що якось воно буде,
ale majemo towarzyszyć травмованим родинам. Зло війни дуже їх покалічило, тому ми не можемо дозволити, щоб щоденне життя було для них додатковим тягарем і причиною нового болю. Дуже сподіваюся, що ця зустріч допоможе знайти шляхи розв'язання цього великого виклику, який стоїть перед церквою. Дуже сподіваюся, що плодами цієї зустрічі будуть конкретні ідеї, а за ними дії, натхнені Святим Духом. Мої дорогі, будучи християнами, в такій перспективі маємо формувати нашу позицію віруючих. Виразно і конкретно говорить про це сам Ісус, окреслюючи життя віруючих як сіль землі і світло для світу. Говорячи ці слова до учнів, не сказав, що інші мають бути сіллю землі та світлом для світу, а вони. Пригадую сьогодні ці слова, адже вони відображають конкретне завдання, яке не втратило актуальності, більше того, набрало глибшого виміру. Тож нехай утверджується в нас свідомість того, що сім'ї і родини, яких ділить, ранить і розлучає війна, є для нас особливим місцем, де має проявлятися наша братня християнська любов, співчуття, милосердя, де може збагачуватися і зміцнюватися взаємна віра та надія. Будьмо для них причиною радості. Допомагаймо нести тягар Христа терплячим сім'ям, щоб, даруючи іншим допомогу, тим самим потішити Ісусове тихе і покірне серце. А Господь, який бачить те, що робиться від щедрого серця і не на показ, сторицею віддячить любов, любову за любов. Амінь.